У світі посуха призвела до того, що аграрії збирають невеликий врожай зернових. За прогнозами українських експертів, у нашій країні цей рік буде також нелегким. Неврожай не лише світових, а й українських хліборобів суттєво відобразиться на вітчизняних цінах. Особливо це стосується м'яса, молока, круп та борошна. Сьогодні, розповідають продавці тернопільського ринку, ціни ще не підвищували, бо під час жнив вдалося дешевше закупити зерно. У нас в селі у мами велика господарка. У нас 7 корів, 20 свиней, то ми купляємо багато. 10 тонн раз, 10 другий. Також, ну, багато. Ми купляємо висівки, ще тут у нас є знайомі, мають свій хлібопекарню свою. Ми в них купляємо вже відносно дешевше. Вони в нас купляють сир на пекарню, а ми в них. На м'ясному ринку Тернополя сьогодні подорожчало тільки сало. Вартість м'яса залишається такою ж, як і минулого місяця – від 40 до 60 гривень. Продавці розповідають, востаннє м'ясо суттєво дорожчало 2 роки тому. Тоді однією з причин був також неврожай зернових. Можливо, і щось подорожчає. На даний момент подорожчало трошечки сало. А м'ясо, як було в ціні, так і лишилося. Переднє – 45, заднє – 55 гривень. Поки що нема прогнозу такого, що люди мають зерно, але буде дорожчати. Подорожчало, дуже важко селянинові довідку взяти на ту свиню зараз, щоб її здати. Бо то потрібно за межі району, форма 2. І просто недоступно. Навіть по ветеринарному свідоцтві то є не дуже доступно. Поки що не дорожчують, а подекуди і падають у ціні овочі та фрукти. Та це також ненадовго. Почнуть продавати тепличні плоди, кажуть, на ринку ціни зростуть. Ціни падають, так, я вам сказала. Так, от, чим день, от, одного дня так тижня було, що ціни піднялися трошки догори, там дорожче пішло. А тепер такого стабілізується, навіть такі невисокі ціни, що люди мають можливість собі консервувати товар, там баклажани, перець, помідори, так що такі доступні. Серед продуктів, які ще можуть подорожчати, і соняшникова олія з нового врожаю. Прогнозують, що восени її ціна зросте приблизно на 10%.